Господин Анзор, рядом со мной политик украинский Кіра Рудик, она бы хотела тоже высказаться. Пане Анзоре, я буду говорити українською, але я впевнена, що ви зрозумієте. Я від імені українського народу хочу подякувати вам і тим представникам чеченського народу, які борються зараз разом з нами. Це надзвичайно важливо, ми завжди пам'ятатимемо це. Завжди. І ми хочемо зі свого боку зробити все, щоб допомогти вам у вашій боротьбі за незалежність. Ми, звичайно, будемо підтримувати цю постанову у залі Верховної Ради щодо визнання незалежності, щодо визнання Республіки Ічкерія. Але я думаю, що історія навчила нас, що не заяви і не міжнародні визнання роблять вільний народ вільним і незалежну країну незалежною. Цю незалежність ми виборюємо кров'ю. І я дякую всім, хто допомагає нам виборювати наш суверенітет своєю кров'ю. Це надзвичайно важливо, це зв'язок, який ніколи не зламати. Плече, яке підставляє тобі друг під час складних часів, та можливість боротися разом. Я вдячна вам за все, і я хочу сказати, що ви можете розраховувати на нашу підтримку. Дякую і слава Україні! Господин Анзор, мы присоединяемся, говорим вам огромное спасибо, что вы можете рассчитывать на поддержку Украины всегда, и что это наша совместная борьба, и только в борьбе мы можем победить. Мы вам очень благодарны. Анзор Масхадов, сын президента непризнанной Чеченской республики Ічкерія Аслана Масхадова. Благодарю вас. Да, всего доброго. Спасибо вам большое. Отже, спеціальний представник президента з особливо важливих доручень. Дякуємо вам. Спасибо вам. Всего хорошего. До свидания.